Росія перекинула в Білорусь ще два ешелони з особовим складом і військовою технікою. Про це повідомляє моніторингова група «Білоруський Гаюн». Їх відправили зі станції Кантемирівка Воронезької області РФ. Перший ешелон налічував 43 вагони, з яких один пасажирський і 42 вагони платформи. Він прибув на залізничну станцію Слонім, що у Гродненській області Білорусі. Серед техніки в ешелоні прибули мінімум два бензовози «Урал», два БТРи, шість вантажівок і причіп, а також один автокран. На деяких машинах був знак Z. Вже наступного дня прибув ще один ешелон, який налічував вже 52 вагони. Загалом до Білорусі з Росії цього разу прибули щонайменше 91 одиниця техніки та близько 200 осіб особового складу.